квітня був святковий день для Марії Цімарно. Вітають вас з днем народження телеканал Броди Онлайн і щиро дякуємо за співпрацю. Також приєднуються до привітань учні Заболоцівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Ви найчудовіший і найкращий вчитель хімії на землі. Нам надзвичайно пощастило, що саме ви вчите нас. Так звертаються до вас вдячні за знання, навички, терпіння і підтримку учні. Вітаючи, варто підкреслити ваш вокальний талант. Адже милозвучні пісні, які звучать у вашому унікальному виконанні, дозволяють насолоджуватися голосом. Щиросердечно бажаємо вам натхнення надалі продовжувати невтомну працю на благо української музики, творчих успіхів у музичній та педагогічній сфері, вірних учнів, щирих друзів, сімейного тепла та море щастя. Нехай ваша з пісні по світу лунає, як пташка укрилена в небо летить, допоки душа ваша любить, співає, допоки ще хочеться жить. Бо хвилями линуть, літа молодіє, їх не вернути ніколи назад. Тож радійте життю, допоки ще келихи повні стоять. Мов щастя, добра завжди бажаєш всім. За що не візьмешся, все вдасться. Пильнуєш, мов орлиця, дім. Ти не боїшся слів у спину, що кидати так люблять вслід. Боїшся за дітей і родину. Батьки жили, щоб до 100 літ. Сильна жінка, любові біль в тобі одній. Сильна жінка і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині. Прощати вмієш, далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Ти неповторна, незбагненна, смієшся у лице журбі. Твоя сім'я благословенна, і цим завдячують тобі. Та часом, як приходить нічка, а серце ниє і пече, то сила топиться, як свічка, чекаєш лагідне плече. Сильна жінка, любові біль в тобі одній. Сильна жінка і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині. Прощати вмієш, далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Любові біль в тобі одній. Сильна жінка і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині. Прощати вмієш, далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Сильна жінка, любові біль в тобі одній. Сильна жінка і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині. Прощати вмієш, далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Сильна жінка, сильна жінка, красива, наче на картині. Прощати вмієш, далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти.